Поки вчені активно займаються пошуками схожих планет на Землю, в далеких галактиках, де також може існувати життя, людина кожної хвилини активно займається її знищенням. Важкі викиди шкідливих газів в атмосферу, які спричиняють глобальне потепління, мільйони несанкціонованих сміттєзвалищ та навіть сміття під ногами, яке можна побачити на річках, озерах, в лісі, на вулиці міст та сіл. Якого лиха планеті заподіює тільки пластик та поліетилен, який став зручним та простим у використанні, та з яким людина зіштовхується кожного дня. Багато хто навіть не здогадується про його згубний вплив на природу. На жаль, така тенденція, що чим більше пакувальних матеріалів використовується в мережі, тим і більше, безумовно, утворюється таких відходів. Да, полімери нам, з одної сторони, спрощують життя, якби не було, ми менше використовуємо деревини і тому подібне, але, з іншої сторони, є і кілька проблем. Ми почнемо з того, що вони надзвичайно довго розкладаються на навколишньому середовищі. Це мова йде не тільки про безпосередньо поліетилен, це будь-які полімерні матеріали. Крім того, що полімери розкладаються в ґрунті сотні років, вони ще й отруйні. При розкладу полімерів навколишнє середовище, а це той же ґрунт, і що небезпечно наземні та підземні води, буде виділятись так званий пластифікатор – токсична речовина, яка несе небезпеку здоров'ю людини, а також іншим компонентам живої природи, зазначають екологи. Кожний із нас знає, що коли ми хочемо набрати гарячий чай чи каву, ми беремо не будь-який полімерний стаканчик, а спеціально для термічного, який можна використовувати для гарячих речей. Тому що якщо це зробити не так, зрозуміло, із полімеру у розчин, зокрема в чай і так далі, будуть потрапляти токсичні речовини. Це саме стосується і будь-яких інших полімерів. Тільки за останнє століття, в період постіндустріального суспільства, екологічна ситуація на планеті стала настільки критичною, що цією проблемою почали перейматись не тільки екологи, але й Вселенська Церква. Зокрема, починаючи від Папи Римського Івана Павла ІІ, католицька церква приєдналась та була ініціатором різних міжнародних заходів, присвячених екологічним проблемам Землі. На світовому рівні, ще в 80-х роках, коли Папа Римський Іван Павло ІІ разом з Димитріусом І, Константинопольським патріархом, вони разом оголосили таке спільне, щоб церква спільно боролася, всі церкви спільно боролися проти знищення природи. І потім була в 1992 році конференція в Ріо-де-Жанейро, і там були вже присутні церкви, і це було дуже значний такий крок. Після виходу з-підпілля на початку 90-х років минулого століття проблему екологічної катастрофи активно зайнялась і Мукачівська греко-католицька єпархія. Зокрема, при ній вже декілька років працює спеціальна комісія з екології. Такі комісії є майже при кожній католицькій єпархії, мета яких – донести до місцевих громад всю небезпеку та наслідки для природи, яку може принести діяльність людини. І хоч ця робота проходить на протязі цілого року, її активна фаза вступає в час Великого посту, розповідає координатор програми комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Хочу відмітити позитивний ефект від роботи комісії в зменшенні так називаємих пасхальних вогнищ, коли наші вірники спалюють шини. Це особливо Іршавський район, Берегівський, Віноградівський, частина Хуського району. Я думаю, що на 50% вже зменшилася кількість шин, які спалюють на Великдень і отруюються навколо. Маємо величезну проблему з забрудненням наших річок сміттям, побутовими відходами, з якими також намагаємося вести таку, я би сказав, не боротьбу, а діалог з тими громадами, щоб вони не робили того екологічного гріха. У всіх греко-католицьких храмах вже не один рік священнослужителі закликають вірників не користуватись пластиком при поході на кладовище. Мова про пластикові вінки та квіти, які в подальшому тільки засмічують навколишнє середовище, так як в багатьох кладовищах області навіть немає централізованого вивозу твердих побутових відходів. На цвинтарях і, зокрема, під час похоронів я все бачу більше і більше живих квітів. І хочу, користуючись також вашим ефіром, заохотити всіх, будь ласка, такий сакральний момент, як поховання, менше застосовуйте пластики, а краще взагалі не застосовуйте. Нехай буде краще один букетик, зазвичай це парне число квітів, 2-4 квітки, але вони покажуть і те, що колишній наш духовник казав, він до нас звертався такими словами: «Хлопці, які квіти, така і віра. Якщо живі квіти, то і віра,
значить, жива. 22 квітня в світі відзначили так званий День Землі. Мета його привернути увагу кожної людини на проблеми екології нашої планети. Саме в цей день у 1970 році в США відбулася акція, намір якої захистити навколишнє середовище від згубного впливу людини. З цього часу кожен рік в цей день у всьому світі люди намагаються відзначити День Землі. На жаль, пересічні закарпатці про такий день не чули. Однак, як дізнаються від нас його мету, схвалюють та розповідають, як самі намагаються не погіршувати і без цього критичну екологічну ситуацію. Я не бросаю, я бросаю тільки ворону сміття, так, щоб зберігаю, звичайно, як же ні. Звісно, да, і розділяю сміття також, ну, то, що хочеться ще, щоб і для металу було там окремо, або ще для чогось. І, ну, це болить на серці таке, що, ну, земля заплямована цим сміттям. Бо я колись їхала через цю Україну і бачила, що ці кульки, вони просто по всіх полях валяються. Лічний примір показувати в своєму господарстві, щоб чистота була і порядок, так, щоб все до мусорників доходило, так і все. Ходив у двір, я палю, і пепельниці мусорки не було, я беру, ставлю отак і несу до урні, за саме перше, їм морозиво. Якщо 200 метрів потрібно, я це роблю. Чому? Тому що я вдома і не хочу, щоб моє місто було грязне. Як науковці, так і священнослужителі кажуть, відзначення таких днів, як День Землі, у кожного повинен бути щоденно. Адже тільки від людини залежить, наскільки буде збережена природа і чи побачить її такою наші нащадки, якою ми бачимо її сьогодні, а можливо і кращою.